Триває 651-ша доба мужнього протистояння нашого народу російському вторгненню України. І наш обов'язок завжди пам'ятати про героїв, котрі віддали життя, захищаючи свій народ та рідну землю. Сьогодні жителі Пирятинської громади знову у скорботі перед світлою пам'яттю нашого земляка Геннадія Тараненка, який загинув 28 листопада в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Геннадія Тараненка оголошується відкритим. Народився Геннадій 8 квітня 1983 року в Гребінці. Невдовзі родина переїхала до Пирятина. Тут юнак закінчив міську школу номер 5, після чого здобув професію водія. Працював далекобійником. На захист батьківщини був призваний 18 жовтня 2023 року. Службу проходив у військовій частині А-02-24. Був гранатометником десантно-штурмового батальйону. У загиблого захисника залишився син та двоє братів, один з яких теж захищає Україну від російської навали. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя. Вічна пам'ять загиблому. Вічна слава і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. Герої не вмирають, кажуть так. Для нас тепер патріотичний оклик. Та над могилою жовто-блакитний стяг. Родинне дерево втратило листочок. Герої не вмирають. Це не так. Бо скільки б ці слова не промовляли, сплять вічним сном після важких атак. Ті, хто над нами небеса тримали. Герої не вмирають. Все ж це так. Вони у пам'яті найближчих будуть жити. Допоки в небі синьому літає вільний птах, допоки люди будуть сіять мирне жито. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк. Шановна громада, триває війна. І знову ми на щиті зустрічаємо наших захисників. Важко, серце крається от цього болю. Болю від того, що Геннадій не повернеться вже додому. Ніколи. Він на небесах. Там, де загинув Геннадій, зараз горить земля і плавиться метал. Російська орда намагається змести з лиця землі наших захисників наші позиції. Але воїни мужньо стоять і обороняють нашу землю, наше майбутнє. Їх смерті, їх подвиги – це ціна сьогоднішнього нашого життя. Не було б їх, уже б московська орда тупцювалася тут по наших домівках, уже б заганяла нас у те своє краще життя, як вони кажуть. Але є бійці, які віддають своє життя за те, щоб все-таки в Україні був мир, за те, щоб в Україні було майбутнє, щоб дітки виростали, щоб ходили в школу, щоб сміялися, щоб жили люди. Такі, як Геннадій, пожертвували своїм життям. Вічна пам'ять захиснику батьківщини. Він до кінця виконав свій військовий обов'язок і поліг як герой. Він поліг за Україну. Слава Україні! Героям слава!
Слово надається начальнику 2-го відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковнику Грицуну. Неймовірний біль та сум на душі. Знову вкотре на щиті повернувся наш земляк. Клята війна триває і, на жаль, продовжує забирати найкращих наших захисників. Вічна пам'ять, вічна слава герою-земляку Геннадію. Низький уклін і щирі співчуття близьким та рідним. Герої не вмирають. Ісусу Христу, дорогі во Христі браті і сестри, дорога родина покійного, убитого воїна Геннадія, скорботна родина, тому що дуже великий біль у серці і в душі, у рідних, і не тільки у рідних, а у кожного з нас, коли ми прощаємось із нашим воїном, із українським воїном. Дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні ми проводимо останню дорогу воїна, який захищав нашу неньку Україну, захищав наш український народ, наші землі, захищав від агресора, захищав від нелюдів, які йдуть, лізуть вбивати наш український народ. Але такі, як воїн Геннадій, не пускають їх, стримують їх і другий раз женуть їх із нашої землі, з нашої неньки України. Сьогодні ми в траурі. Зараз бачимо світе сонце, але сонце ми бачимо завдяки їм, завдяки тим, які сьогодні на передовій. І ми повинні завжди пам'ятати за тих, яких немає вже з нами, за тих, які віддали найкраще це життя, і допомагати тим, які там виборюють нашу свободу і наше життя.
Ми сьогодні схиляємо голови і перед воїном Геннадієм, який віддав життя за нас. Схиляємо голови перед родиною, яка сьогодні оплакує свого родича. І зараз ми всі разом молилися і підносили молитви до Господа. Молилися за спокій його душі. І віримо, і твердо знаємо, що Господь прийме душу його у свої небесні оселі. Царство йому небесне і вічний йому спокій. Слава Україні! Героям слава! Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у поті сині, плине кача. See.